час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події вівторка очима наших журналістів далі у випуску. Сьогодні прийшла перша сесія Дніпропетровської обласної ради 8-го скликання. Депутати присягу склали, але керівника облради не обрали. Чисте середовище без ртуті. Як грамотно утилізувати градусник? Готуємося до новорічних свят. Перш ніж придбати іграшки чи ялинкові прикраси, фахівці радять перевірити їхню якість. Продуктові набори, подушки, ковдри, постільна білизна. В Кам'янському допомогу отримали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Влучний постріл. Два срібла та одну бронзу привезли дніпровські стрільці з відкритого міжнародного турніру, який пройшов у Польщі. І про це та інше більш детально. Чисте середовище без ртуті можливе. Проте в Україні багато років поспіль збір та утилізація цього токсичного металу не налагоджені. Найбільше його у люмінесцентних лампах та термометрах. Наразі у Дніпрі та області ці використані прилади здавати просто нікуди. А як їх грамотно утилізувати, розбиралася Юлія Демченко. Понад 20 років Сергій Семенович працює технічним співробітником на телевізійних станціях. Наскільки важливе освітлення для телекомпанії, знає з власного досвіду. Каже, ще у 80-х офісні приміщення почали освітлювати люмінесцентними лампами. Щоразу боявся їх розбити, бо вони містять ртуть. В нинішнє время дуже багато їх просто-напросто вже убирають. Почему? Потому что, ну, из-за вредности. Они не энергоемкие, хоть и говорят, сейчас появились лампы энергосберегающие, ну, вот эти вот крученные. Они ничем не отличаются от вот этих палок. Та ж сама ртуть. У лампах, з якими працює Сергій Семенович, від 2 до 10 міліграм ртуті. Більше її у термометрах – аж 2 грами. Утилізувати ці використані прилади зараз, як і багато років тому, на Дніпропетровщині ніде. Я, наприклад, просто акуратненько збирав в старі коробки, в яких отримав. Туго обв'язував, заклеював з надписью «Осторожно, ртуть, не біть стекло». І ставили десь возле мусорників. Не тільки на Дніпропетровщині є проблема з утилізацією та переробкою ртуті. Така ситуація по всій Україні. Єдиний спеціалізований завод працював у Донецькій області. Але, за словами експертів, він вщент зруйнований. Зараз Україна має кілька спеціалізованих установок. Одна найбільш сучасна у Львові. Там є можливість не тільки вилучати ртуть з приладів, а й очищувати її. На інших установках лише збирають ртуть та накопичують. Якщо ви маєте на руках вже відібрану ртуть, технології подальшої її утилізації немає в Україні. Весь світ стоїть на порозі перших дій згідно Мінамацької конвенції. Це конвенція, яка зобов'язує весь світ відмовитись від використання ртуті в господарській діяльності і у побуті. І з 2020 року вже починаються перші обмеження. А Україна, на жаль, досі не приєдналась до цієї конвенції, отже ми така сіра ртутна зона. Утім, останнім часом кількість приладів, що містять ртуть, поступово зменшується, каже Кирило Косоуров. Це стало помітним завдяки екопроєкту, який за підтримки асоціації працює на Київщині. Встановили 5 пунктів приймання цих ламп. І люди добровільно можуть принести. І плюс у нас домовленість з оператором, який займається сортуванням відходів цього міста, вони теж відсортовують ці лампи. Отже, з перших же днів роботи цього проекту ми побачили, що більше 70% ртутміських ламп люди принесли у відведені місця. На Дніпропетровщині ж збір використаних побутових приладів із ртуттю – справа переважно екологічних організацій. Вже кілька років поспіль цим займається громадське формування «Екологічний патруль». Про збір ртуті ртутних термометрів та ламп оголошують заздалегідь. Їх транспортують до найближчих регіонів, де можна утилізувати. За кожний прилад плата символічна. Щоб їх доставити до утилізації, потрібно заплатити десь 5-6 тисяч гривень. Десь у нас виходить, що місто нам здає 200-300 оцих виробів. Ми розподіляємо цю суму, додаємо суму утилізації. Виходить, що лампа коштує десь приблизно 18 гривень, а термометр 55 гривень. До речі, термометри виходять дорожчі, не знаю за рахунок чого, але саме виробник
робить ціну трошечки більше, ніж на саму лампу. Тож, якщо не бажаєте міркувати, куди подіти зіпсований ртутний термометр чи люмінесцентну лампу, обирайте такі, що не мають у складі токсичного металу. Тим більше альтернатива зараз є, кажуть фахівці. Замість ртутних термометрів є спиртові електронні, а от замість ртутних ламп – світлодіодні. Юлія Демченко, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий». 712 нових випадків коронавірусу зареєстрували на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, за минулу добу найбільше захворіли у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі та Кам'янському. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області понад 50%, 9 пацієнтів з коронавірусом на апаратах штучної вентиляції легень. Подолали COVID-19 ще майже 1300 мешканців регіону, знизилася кількість активних випадків захворювання й в Україні, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. За день подолали недугу більше, ніж захворіли. Інфікувалися 10 811 осіб, а одужали 12 860. У Дніпрі ж сьогодні на амбулаторному лікуванні понад 6 тисяч хворих на ковід, а в стаціонарах більш ніж 700 недужих. Найбільше пацієнтів у 21-й лікарні, повідомляють у профільному департаменті міськради. Крім того, в місті продовжують працювати мобільні бригади з ПЛР-системою. Вони обстежили вже понад 53 тисячі мешканців Дніпра. Займайтеся спортом. Холодна погода – не привід відмовлятися від фізичного навантаження і нехтувати походами в спортзал. Включайте яскраві лампи. Терапія яскравим світлом може замінити антидепресанти та полегшити стан при сезонних розладах. Носіть одяг яскравих кольорів. Спробуйте обдурити мозок. Нехай він думає, що зараз на вулиці весна. Розподілили і порахували у Міністерстві охорони здоров'я, розділили українців на три групи, яким вкрай необхідна вакцинація від коронавірусу. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови Центру громадського здоров'я МОЗ Ігор Кузін. За його словами, до цих груп входять 20 мільйонів людей, серед них медпрацівники, військовослужбовці, працівники соціальної сфери, літні люди від 60 років, освітяни, рятувальники та правоохоронці. Однак точної дати надходження антикоронавірусної вакцини в Україну поки ще немає. Тисяча пацієнтів, саме стільки хворих на коронавірус, прийняли в обласній лікарні імені Мечникова з початку пандемії. Про це повідомив головний лікар медзакладу Сергій Риженко. До них привозять найтяжчих з перших днів карантину, інфікованих з усього регіону. Нині у ковід-центрі понад сотня пацієнтів, реанімація вщент заповнена. Із медперсоналом, за словами Риженка, ситуація теж складна, адже лікарі та медсестри змушені працювати по 20 годин поспіль в коронавірусному центрі. Там же відпочивають і знову приступають до роботи. Больних достають буквально з того світу. Вони поступають в тяжкому стані. Для нас трахеостома стала рутинною роботою. Ми їх провели сотні для того, щоб на апараті ІВЛ увеличити шанси на виживання для цієї категорії больних. Коронавірус позначився і на ринку праці. На цьому акцентують маркетологи одного з провідних українських веб-ресурсів з пошуку роботи. Одночасно експерти виділяють топ-професії, яким не зашкодила коронакриза. Серед них – кур'єри, водії, бухгалтери та менеджери з продажу. Істотно виріс і попит на віддалену роботу. Весною цього року постраждала сфера обслуговування та шоу-бізнесу, але вже влітку після послаблення карантинних обмежень ситуація дещо стабілізувалася. Втім, експерти заспокоюють, наразі на українському ринку праці вакансій достатньо, тож проблем із працевлаштуванням немає. Багато хто, скоріше, вважає, що у такі святкові дні не варто шукати роботу, то я хочу вам сказати, що навпаки, це дуже вдалий час. Поки ваші конкуренти, вони зараз готуються до свят, ви можете готуватися до нової роботи і шукати саме зараз, і такий пошук може бути досить ефективним.
У Кривому Розі міська територіальна виборча комісія оприлюднила результати другого туру виборів мера. За Костянтина Павлова, який є представником ОПЗЖ, проголосували понад 97,5 тисяч виборців. За Дмитра Шевчика від пропрезидентської партії «Слуга народу» віддали свої голоси понад 69 тисяч криворіжців. Нагадаємо, перший тур виборів очільника Кривого Рогу відбувся 25 жовтня. За його результатами лідерами стали Дмитро Шевчик та Юрій Вілкул. Однак через стан здоров'я Вілкул зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів. Годину позасідали і розійшлися. Сьогодні пройшла перша сесія Дніпропетровської обласної ради 8-го скликання. Кворум був, у залі зареєструвалися 118 депутатів із 120, присягу нові обранці склали, але керівника облради не обрали. А все через регламентний локдаун. Деталі у нашому наступному сюжеті. Перша сесія Дніпропетровської облради 8-го скликання. У залі 118 депутатів зі 120 обраних. Але попри кворум результативної роботи не вийшло. Очільник обласної ТВК назвав імена нових депутатів, ті склали присягу. Однак після цього пленарне засідання зайшло у глухий кут. Все через регламентний локдаун, як назвали його народні обранці. Перше, що вони мали зробити – обрати нового голову обласної ради. Але завадила процедурна колізія. Для обрання голови ради формується лічильна комісія. Лічильна комісія формується зі складу фракцій та груп, які утворені в обласній раді. Але, на жаль, основною умовою, яка передбачена регламентом для створення фракцій, є подання на ім'я голови обласної ради. І в цьому є колізія. Ми ще не обрали голову обласної ради, але вже повинні формувати фракції. Проте депутати вихід знайшли. Вони сформували тимчасову президію з представників різних політичних сил, які головуватимуть на засіданнях до обрання керівника облради та його заступників. Кажуть, у стислі терміни напрацюють зміни, щоб розблокувати роботу депутатського корпусу. Дуже важливо, щоб з самого початку роботи обласної ради від кожного процедурного питання має бути відбуватися лише законне голосування, яке буде відповідати Конституції України, законам України. До Дніпропетровської облради балотувалися представники 11 партій. 5-відсотковий бар'єр подолали 7. «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила» і «Батьківщина». Загалом в облраді працюватимуть 120 депутатів, з них 37 – жінки. Представники політсил певні, вони швидко подолають регламентну кризу і розпочнуть роботу. Хороше начало. Говорить о успешности можно будет тогда, когда мы будем заканчивать нашу каденцию. Заканчивать, я надеюсь и даже уверен, заканчивать с большими успехами. Сегодня можно отметить только, знаете, начало конструктивное. Без скандалов, без шума. Наступне пленарне засідання призначили на 16 грудня. До цього тимчасова президія має розробити новий регламент. Це дозволить провести вибори голови облради. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Продуктові набори, подушки, ковдри, постільна білизна та канцелярія. У Кам'янському гуманітарну допомогу отримали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Не залишилися поза увагою родини, до яких діти повернулися з інтернатів під час карантину. Деталі у наступному сюжеті. Продукти, подушки, ковдри, канцелярія – у Кам'янському передали гуманітарну допомогу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ірина – мати-одиначка. Сама доглядає 16-річного сина з інвалідністю, тож працювати не має змоги. Каже, ця допомога їй вкрай необхідна. Я отримала подушку, постільне бельо, продуктові набори, одіяло, полотенце. Зараз зима, якраз в квартирі не зовсім тепло, одіяло тепле, ну, ребенка буду укривати. На обліку служби у справах дітей наразі 32 сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини. У зв'язку з теперішньою пандемією багато сімей залишилися без соціальної підтримки, тому першочерговим завданням служби у справах дітей – це є саме така підтримка таких сімей. Близько 11 сімей, в яких виховується 26 дітей, охоплено на сьогоднішній день заходами щодо надання благодійних пакунків з продуктами та речами першої необхідності. Не залишили поза увагою родини, до яких під час карантину діти повернулися з інтернатів. Це майже 1500 хлопчиків та дівчаток. Моніторили сім'ї, які під час карантину повернули додому дітей з інтернатних закладів. Таких по всій країні було 42 тисячі дітей. Далі ми співпрацювали з сім'ями, які повернули дітей додому.
не повертаючи їх до інтернатних закладів. І ідея була така, щоб підтримати ці сім'ї, які потребують матеріальної підтримки. Родини отримали гуманітарну допомогу від Кам'янської міськради та благодійної організації «Дніпровська спілка соцпрацівників». Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У новорічні свята з обережністю, перш ніж придбати іграшки чи прикраси, фахівці Держпродспоживслужби радять перевірити їхню якість. Зокрема, подарунки мають бути без різкого запаху, а покриття іграшок не переводитися на руки. При виборі гірлянд слід перевірити їх на безпечність, а у продавців вимагати сертифікат на товар. Обов'язково вибираючи гірлянду для ялинки, все-таки попросити продавця, щоб він перед тим, як її оплатити і купити, при вас її вмикнув, подивитися, чи коли вона вимкнена, немає знову ж таки горілого стороннього запаху, що всі з'єднання міцно кріпляться, бо якщо в разі ми таку прикрасу на ялинку розмістимося і будуть неякісні кріплення, то вона може впасти і знову ж таки буде небезпека того, що може виникнути пожежа. З ялинкою, але у форматі онлайн. Так, цьогоріч пройдуть концерти у дніпровських закладах культури. Через пандемію там відмовились від масштабних святкувань, тому вже розпочали запис новорічних номерів та привітань, які транслюватимуть на міських каналах. У садочках і школах концертів теж не буде, говорять у департаменті гуманітарної політики міськради. Невеличкі заходи можна провести у класах і групах, де менше 20 учнів. Рекомендуємо утримуватись від проведення будь-яких масових, освітніх, спортивних та культурно-мистецьких заходів, у тому числі традиційних новорічних концертів. В закладах позашкільної освіти ми теж рекомендуємо утриматись від проведення масштабних концертів, а все-таки зорієнтуватись і сконцентруватись на святкуванні безпосередньо в групах кількістю не більше, ніж 20 вихованців. Яскраві та блискучі. У Дніпрі волонтери власноруч створюють новорічні ялинкові прикраси у вигляді сніжинок. Усі сувеніри передадуть на фабрику Святого Миколая, яка вже запрацювала в місті. Роздаватимуть їх і 19 грудня перехожим на вулиці. За хендмейдом спостерігала і знімальна група «Відкритого». Пані Олена не перший рік бере участь у різних майстер-класах та благодійних акціях. Жінка зізнається, прагне, аби свято завітало до усіх дніпрян, а особливо малечі. Каже, сподівається, що її поробки подарують їм посмішки та гарний настрій на свято Миколая. Минулоріч разом з однодумцями виготовляла для презентів яскраво декоровані свічки та варили духмяне мило. Цьогоріч волонтерка виготовляє новорічні прикраси. Мені дуже подобається, тому що... Мне кажется, таким образом можно выразить себя, показать, что ты человек, показать свою человечность и быть полезным обществу. Тем более, что детки, они сейчас очень нуждаются в преддверии Нового года. Всем хочется подарков, сюрпризов. Мы родом из детства, мне кажется, что это всегда... Хочеться чуда в нашій житті. До створення новорічних хендмейд-прикрас могли долучитися усі охочі. Над подарунками волонтери чеклували в одному з дніпровських кафе. Виготовляли їх під пильним оком досвідченої майстрині Ольги Решетнякової. Кольорова мерехтлива стрічка, клейовий пістолет та білі намистинки – це все, що було потрібно для народження чарівних сніжинок. Ми зробили таку сніжинку, яка, я думаю, підніме настрій кожному, кому її подарують. От її ми зробили з блискучого такого фоамірану. Він є різних видів, але це такий з блискітками, такий новорічний. От її ми зробимо доволі швидко. Ми просто збираємо детальки, потім їх склеюємо у таку сніжинку гарну. Акція «Миколай про тебе не забуде» проходить у Дніпрі вже 11-й рік поспіль. Готуючись до свят, небайдужі дніпряни виготовляють вітальні листівки, роблять новорічні прикраси та святковий декор для оселі. Майстер-класи проходять впродовж майже 3 тижнів до 18 грудня. А на Миколая волонтери роздають подарунки перехожим, аби свято прийшло до кожного. Щоб новорічних презентів вийшло якнайбільше, організатори благодійної акції запрошують долучитися усіх городян. Кажуть, час іще є. Ці майстер-класи унікальні. Людина, що приходить до майстер-класу,
часу, вона не тільки має змогу там стати учасником великого процесу, тобто великої акції, але ще навчитися нового. Ми такі миколайчики. Тобто я допомагаю Святому Миколаю, а ви допомагаєте. Роздавати перехожим святкові подарунки зі смаколиками волонтери планують 19 грудня на Європейській площі. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 14 золотих, 6 срібних та 10 бронзових медалей – такий здобуток спортсменів Дніпропетровщини на чемпіонаті України з плавання, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Всеукраїнські змагання з плавання пройшли у Дніпрі в басейні «Метеор». Наша область представляла найбільша кількість учасників – майже 60. Спортсмени змагалися у стилях брас, батерфляй, вільному та на спині. До змагань долучилися понад 280 спортсменів з різних областей країни. Усі чемпіонати України з баскетболу призупинять через відсутність фінансування з боку держави. У Федерації баскетболу України зазначають, змагання поставлять на паузу з 23 грудня, мінімум на 2,5 тижні. Перенесені матчі 1-4, 1-2 і фіналу Кубка України. Змагання мають поновити після 10 січня 2021 року. Дві срібні та одну бронзову медалі привезли додому дніпровські стрільці з відкритого міжнародного турніру, який проходив у Польщі. Срібло здобули Поліна Колеснікова і Вероніка Скоріна, а бронза дісталася Денису Кушнірову. Цьогоріч традиційні престижні змагання зібрали 200 учасників із 12 країн світу – від Японії до Ізраїлю. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. 23-річна майстерка спорту міжнародного класу Поліна Колеснікова у піднесеному настрої розпочинає тренування у стінах рідної спортшколи. Із скриньки вона дістає пістолет і готується до пострілу. Пістолет марки «Штеєр» нової моделі з електронним спуском і рукояткою з горіху. Він зроблений за індивідуальним замовленням, зізнається спортсменка. Якщо спортсмен хоче собі підігнати під себе рукоятку, зробити її по своїм особливим міркам, то це має бути робота совмісна з мастером. Примірки, звісно, щоденні, мабуть, щочасові. Ось вона надіває спеціальні окуляри, витримує паузу, прицілюється і влучає в ціль. За одне тренування спортсменка робить від 60 до 100 пострілів. Влучність на електронній мішені. Особистий рекорд Поліни – 580 очок із 600. Майстерність дозволила дівчині завоювати срібну медаль на престижному міжнародному турнірі у Польщі. Дуже складна була поїздка, нам довелося здавати тести в ускореному ритмі. Ми дуже переживали, що на границі нас не пустять, але в итоге все було добре. Я зайняла там друге місце, чуть-чуть не вистачило до першого, але в цілому виступила добре, я довольна собою. А це одягає тренувальний костюм чоловік Поліни, також майстер спорту міжнародного класу Андрій Колесніков. Його спеціалізація – стрільба із гвинтівки. 200 днів на рік спортивне подружжя на колесах, тренувальні збори, змагання по всьому світові. Нарешті вдома з'явився час перевести дух. Вона сформувавшися спортсмен, вона сама все знає, все розуміє. Моя задача – лише в нужний момент підтримати її і правильно настроїти на будущий старт. Спокій, витримка, відточена техніка і сильний характер – складові успіху в кульовій стрільбі. Але насамперед на першому місці стоїть психологія. Діляться секретами спортсмени. Якщо розглядати на більш високому рівні, то краще психологія, тому що техніка є у кожного. Кожен може досягти того рівня, який дозволяє йому добре попадати, але не кожен може справитися зі своєю головою. Директорка спортивної школи Надія Пущенко згадує, як навчала азам стрільби цих спортсменів. Зараз пишається своїми зірковими вихованцями. Створити спортивну зірку – це збіг певних обставин, стверджує наставниця. Талант, трудолюбие, целеустремленность, мечта – все должно сложиться, и тогда как бы получается. Плюс еще технические возможности, потому что стрелковый спорт – это технический вид спорта, и, естественно, надо хорошее оружие иметь, хорошие боеприпасы, вот, ну и желание тренироваться. Тепер усі надії дніпровські стрільці покладають на наступний 2021 рік. Вже у січні відбудеться чемпіонат України, а наприкінці лютого вони поїдуть до Фінляндії на чемпіонат Європи. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Пім
Піймай, хто може. У Дніпрі розшукують павича, який втік із зоокуточку дитячого реабілітаційного центру. Всього пернатих бігунів було 5, розповідають тамтешні співробітники. Птахи скористалися долями секунди, коли вітром різко відкрилися двері і вибігли з вольєру. 4 маму та 3 пташенят встигли зловити, а от доля одного й досі невідома. Більше подробиць далі у сюжеті. Ось вони, ось такі, ось коричневі. Мама у них біла була, ось така, ось ми її словили, а коричневі – дитяниші. Кілька днів тому у пташиному царстві зоокуточку щинився справжній переполох. Втекли матуся Павичка та її потомство. Їх доглядальниця Тетяна каже, хитруни скористалися ситуацією, сильним протягом відкрило двері, долі секунди і пернаті карасині втекли. Літають вони дуже добре. Тобто високо і доволі-таки швидко. Тому, мабуть, що вони приручені, тому вдалося їх отак от швидко зловити. Насправді, вони, так, вони дуже швидкі і юркі. Матусю та 3 пташенят встигли спіймати, а ось слід одного павича, що полетів у бік трубопрокатного заводу, й досі не знайшовся. Птахи живуть тут давно. Крім павичів, тут є декоративні кури, качки та цесарки. До них в гості навідуються маленькі пацієнти реабілітаційного центру разом з батьками. І ефект після таких відвідин помітно одразу, стверджує Катерина. Жінка з 4-річним сином в зоокуточку вже вдруге. Розповідає, малюку діагностували аутизм. Стрибав, показував щось там, зашкалювали емоції. Ці діти зразу сюди біжать, все дивляться, їм ж цікаво, якби як зоопарк. Це дуже хороше таке. Зоокуточок для дітей – це супер. У Надії Слюсарчик онук до 4 років взагалі не розмовляв. Зараз бабуся не натішиться. Говорить, після комплексу занять дитину не впізнати. А коли почав ходити в гості до птахів, то й поготів. Навіть птичок, павлінок, і тут є ще рибки, які теж дітки дуже заінтересовані і дивляться. А коли ми сюди приїхали, він ні на що не звертав увагу взагалі. Ребенок став більш спокійний. Анімалотерапія, каже очільник центру Вагіф Мамєдов, це невід'ємна частина методу лікування тяжких психоневрологічних хвороб, зокрема аутизму, затримки розвитку, ДЦП, енурезу. Їм подобається там, вони йдуть там більше, грають, там, дивляться, кормять, всім розрішають. Це для них все для них зроблено. Вони для них тут. У центрі кажуть, про кожного пернатого помічника піклуються як про власних дітей. Нині дуже хвилюються за те, що павич-втікач не перенесе холоду або ж потрапить під колеса автівки. І просять мешканців Лівого берега, зокрема вулиці Столєтова, бути пильними. Якщо хтось побачить, то желательно, звісно, щоб сообщили, і ми максимально тоді приймемо вже всі міри, щоб їх словити. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Гарного вам вечора, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!